От головне питання про ринок землі, якщо цю тему максимально спростити, зводиться до того, а хто ж виграє від запуску ринку? Фермери чи агрохолдинги? Люди чи компанії? Річ у тім, що великому аграрному бізнесу не потрібно багато робітників, а відтак не потрібне і те сільське життя, що є в Україні зараз, з мільйонами людей, які працюють на землі та живуть у селі. Ось чому від рішення влади щодо моделі запуску ринку землі безпосередньо залежить майбутнє багатьох українців. І сьогодні можна було побачити, а скільки їх, тих людей, що занепокоєні земельною реформою. Тему продовжать мої колеги. Більше ніж 7 тисяч аграріїв у 15 областях України. Сьогодні вони вивели до трас сільськогосподарську техніку, аби привернути увагу влади. Долучайте нас до розмови, до діалогу, до законопроекту, і ви побачите, виграють всі. На Київщині мітингують жителі двох сіл, 6 сотень людей. Фермер Микола запевняє, ринок землі Україні потрібен, однак без дозволу скуповувати угіддя юридичним особам, бо за ними можуть ховатися іноземні власники. Іноземці мають значно більші фінансові можливості з точки зору придбання землі, і ми не зможемо їм скласти ні малейшої конкуренції. Під питання поставлене є українському дрібному і середньому бізнесу. Більш того, під загрозу поставлені робочі місця на наших машинобудівних заводах, які випускають сільхозтехніку. Іноземець, зрозуміло, не буде нашу техніку купувати. В Україні аграрний сектор – це бізнес. Це 40% валюти і 17% ВВП. Коли прийде великий іноземний капітал в українські села, українських сіл не буде. Тому що село буде жити не тоді, коли буде в селі школа, а тоді, коли в селі буде робота. А робота буде в селі тоді, коли фермер, який обробляє землю, живе в тому селі. А це вже Хмельниччина. Тут аграрії живим ланцюгом вишукувалися вздовж траси із плакатами в руках. Вимоги такі ж. Нам, як аграріям, теж обідно, тому що після розпаду колгоспів, і ми брали такі землі, які стояли по 5-6 років не виорані, і там були буряни, пирії, вищі голови, і ми вкладували в той час дуже великі кошти, брали великі кредити під 18-21%. І коли ми вже її довели до якогось ладу, і сьогодні, звичайно, прийдуть і заберуть інші. Фермер Йосип Бомк уже 13 років займається сільським господарством, вирощує пшеницю, кукурудзу, соняшник. Паї орендує у місцевих мешканців. Окрім щорічної плати за землю, намагається допомогти селу. Впевнений, іноземці цього не робитимуть. От, наприклад, в моєму селі працює ще два холдинги в наших селах, які в селі нічого не роблять для людей. Вони посіяли, мегзаїн приїхав, мегзаїн зібрав. В селі ніякої допомоги вони не надають селянам, розумієте? Інтересна їм школа? Ні. Дитсадочок? Ні. Дороги? Ні. Прибуток. І я їх розумію. Якщо він живе десь в Києві чи в Швейцарії, ну, чорт йому заботиться про це село. Це вже говорить аграрій на мітингу в Харківській області. Тамтешні фермери вишукувалися вздовж Сімферопольської траси. Впевнені, земля має бути в руках малого та середнього українського бізнесу. Такі ж вимоги і в селян Львівщини та Івано-Франківщини. Вони теж вийшли на акцію. Ми просимо президента, щоб він вдумався в то, щоб землі не продавати, олігархам не продавати і не продавати іноземцям. Тому що у нас є свої люди, які хочуть працювати на своїй землі. Ми тут виросли, наші батьки тут виросли. Вони воювали за ту землю. І вони хочуть, щоб та земля була українцям. І ще один аргумент аграріїв проти продажу угідь іноземцям – це впевненість, що ті віддаватимуть перевагу експорту продукції. Тож в Україні може розпочатися продовольча криза. Лариса Зубенко, Денис Швець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.